12 лютого 1931 року щедра на таланти Полтавщина подарувала світу Василя Васильовича Яременка. Дорогий ювіляре, сьогодні від всієї гринченківської родини Київського університету я вітаю вас вашим славним 90-літнім ювілеєм. Ви розпочинали свою наукову кар'єру саме з дослідження творчості Бориса Дмитровича і в 1968 році захистили кандидатську дисертацію. Ви повернули Грінченка Україні, який перед тим 40 років був у забутті. І сьогодні, коли вже 8 років працюєте в університеті його імені і досліджуєте його спадщину, ви повертаєте Грінченка у повному обсязі, у усіх його вимірах, як сина і брата своєї рідні, як письменника, як дослідника українського слова, як етнографа, як журналіста. І та педагогічна спадщина, з якої ми починали видання Бориса Дмитровича Грінченка в університеті, це дійсно велике досягнення, бо вперше його педагогічна спадщина була видана. Я низько кланяюсь вам за всі роки роботи у нашому університеті, за ваш оптимізм, за вашу енергію. Завжди приємно з вами спілкуватися. Ви завжди дотепний, ви завжди знаючий, і кожна розмова із вами – це велика насолода. Хай Бог дарує вам ще багато років життя. Будьте творчим, натхненним, таким, яким вас народили ваші батьки. Хай вам щастить! Вельмишановний Василю Васильовичу, сьогодні маємо унікальну нагоду віншувати вас зі славним ювілеєм. Для кожного з нас, ваших колег, однодумців, студентів, ви є прикладом беззастережної відданості справі філолога, коли за столом письмовим копітка робота поглинає вас повністю і ви присвячуєте свої ідеї, думки класикам української літератури. На ваших працях викликано цілі покоління українських філологів. Особливе місце серед них займають твори і праці Бориса Грінченка, які ви упорядковували і видавали окремими томами. Ви унікальний вчений, який не сторониться і студентської аудиторії. Вас завжди там чекають з цікавими розповідями про найсокровенніші сторінки української літератури. Зичимо вам, дорогий ювіляре, міцного здоров'я. Нехай кожен день виповнюється теплом сердець і любов'ю ваших рідних, друзів і близьких. Зі святом вас! Наша кафедра щаслива вітати шановного Василя Васильовича Яременка з ювілеєм. Ми вдячні долі, бо маємо змогу переймати його досвід вченого-текстолога, інтерпретатора української літератури, історика, письменника. Василя Васильовича Яременка, як літературознавця, сформували тексти і біографія патрона нашого університету – Бориса Дмитровича Грінченка. У часи відлиги саме Василь Васильович підготував двотомник текстів Бориса Грінченка. Першим науковим осягненням спадщини Бориса Грінченка стала дисертація Василя Васильовича. У 90-ті світ побачили інші томи, впорядковані Василем Васильовичем. А з 2013 року Василь Васильович Яременко – співробітник нашого університету. Василь Васильович впорядкував томи педагогічної, народно-просвітньої, етнографічної, фольклористичної, епістолярної спадщини Бориса Дмитровича Грінченка. Чудові архівні документи побачили світ у книжці «Людина без копії». А зараз наш шановний колега працює над впорядкуванням мовознавчої, літературознавчої і публіцистичної спадщини. Много еліта вам, шановний Василю Васильовичу! Чекаємо вашої монографії, наступних томів епістолярної спадщини, адже ваш стиль іронічний, глибокий, публіцистично загострений – це те, що треба сучасним читачам, це те, на що чекають новітні літературознавці.
Мені випала честь бути студенткою Василя Васильовича Яременка. Пам'ятаю, як з перших днів навчання мене вразив цей блискучий інтелект, не менш блискуче почуття гумору, ця доброзичливість і безмежна залюбленість у свою справу. І сьогодні я щаслива, що маю можливість привітати Василя Васильовича з ювілеєм. Шановний Василю Васильовичу, щиро дякуємо вам за вашу мудрість, за вашу доброту, за ваш багатий досвід, яким ви щедро ділилися з нами. Будьте здорові, будьте натхненні. Много еліта. Дорогий Василю Васильовичу, від щирого серця вітаю вас із славним ювілеєм. Я знаю вас як викладача, знаю як науковця. Передусім, я знаю вас як людину. З вами цікаво, надійно. Ви особистість багатогранна. Ви людина енциклопедичних знань. Ви наповнюєте завжди слово позитивною енергією, добром, любов'ю. Як викладач, ви майстер педичної справи. Як головний редактор журналу «Українська мова, література, школа України», я запрошував вас з нами співпрацювати. Ви надсилали статті, ваші статті допомагали нашим вчителям-словесникам України глибоко пізнати життєвий і творчий шлях духовного лідера українського народу Бориса Дмитровича Грінченка. Я вам щиро дякую за ту співпрацю. Ще раз вітаю славним ювілеєм добра, любові, щастя з роси і з води. До нових зустрічей, дорогий Василю Васильовичу. Професійне знайомство з українською філологією в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка почалося на парах з давньої української літератури професора Василя Васильовича Яременка. Тоді одразу збагнулась давність нашої писемно-літературної традиції, її оригінальність та самобутність. Раз і назавжди з'явились причини та аргументи говорити про врем'яні літа, про найдавніші і широкі культурні зв'язки полян з іншими народами, з різними культурами і цивілізаціями. У далекі 90-ті лекції Василя Васильовича не лише давали можливість здобути знання, вони увиразнювали нашу ідентичність, допомагали глибше її зрозуміти та усвідомити. Пане професоре, прийміть найщиріші вітання та найщедріші побажання від колишніх студентів. Много еліта. Є люди, які стають легендами за життя, про яких за життя говорять, інтелектуал, якого не знайдеш, патріот, який безкомпромісний, надзвичайно смілива і відважна людина. Саме таким був, є і залишається професор двох університетів Київського національного університету імені Тараса Шевченка, де він працював протягом тривалого часу, і професор університету імені Бориса Грінченка, де він працює нині. Це Василь Васильович Яременко. Нині, у переддень 90-ліття Василя Васильовича Яременка, хочеться насамперед побажати йому многих і благих літ. Вельмишановний Василю Васильовичу, студенти Інституту філології щиро вітають вас з ювілеєм. Многая і благая літа вам. На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня. Здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай в день народження зійде зоря, душа століт, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов ж небесі, життя малює збуднім чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здраві є, во спасенні є.